Цьогоріч ми представляємо французький Hero Luch. На нашому стенді представлено дві основні ракети Збройних сил України. Це ракета R-360 славнозвісного комплексу «Нептун», який успішно знищив кілька російських цілей, включно з ракетним крейсером «Москва». Ракета оснащена активною головкою самонаведення, дальність ракети до 300 км. Це друга ракета, яка також становить дуже велику частину ракетного щита України. Ракета комплексу «Вінха-М» з дальністю до 110 км земля-земля. Ця ракета балістична з системою управління. Система управління дозволяє цій ракеті мати коефіцієнт вірогідного відхилення до 30 метрів. Тобто на дальності 110 км вона знищує цілі до точності до 30 метрів. «Стугна-П» або його експортна назва «Скіф». Саме з цього комплексу було знищено сотні танків, загарбників, бойові машини піхоти. Всі ви пам'ятаєте багато відео з екранів приладів наведення комплексів «Стугна-П». Цьогоріч вперше ми демонструємо модернізований комплекс. Він повністю цифровий, значно легше. Ми плануємо вже найближчим часом розпочати його випробування. Сподіваємося, що вже цього року він також доєднається до Збройних сил України і буде також ефективно знищувати російську техніку. Відмінністю цього комплексу на противагу джавелінам та НЛО є дистанційне керування. Як і в першому стві, оператор не має сидіти безпосередньо біля мозкової установки та наражати себе на небезпеку. Він може бути у 50 метрах від пускової установки і керувати дистанційно, як у відеогрі. Скіпер – це комплекс з вбудованою мапою, з прив'язком GPS-координат та азимутом і, звичайно, дуже легке керування джойстиком. Цифровий автотрекінг цілі, що дозволить супроводжувати ціль протягом її руху. Наш комплекс керується за лазерним каналом. Максимальна дальність складає 5 км. Це набагато перевищує інші комплекси, що є на озброєнні української армії. І сама ракета, яку ви бачите тут, вона значно потужніша. Тандемна бойова частина дозволяє знищувати динамічний захист танків та пробувати до 800 мм гомогенної танкової броні, що, в принципі, знищує будь-який російський танк. І останній наш комплекс. Легкий переносний ракетний комплекс «Корсар» з максимальною дальністю до 2,5 км. Калібр ракети 107 мм. Тандемна бойова частина, перша частина пробуває динамічний захист танку, а вже основний заряд пробуває до 550 мм броні. Комплекс дуже легкий, на відміну від «Стугна-П» «Скіф», він керується ручно. І цей комплекс, який широко використовується в Збройних силах, в силах спеціальних операцій, і експортується вже до 6 країн світу.